Британські хірурги навчали українських лікарів на Волині. Співпраця продовжиться в межах програми міжнародного медичного партнерства. Більше про проєкт Міністерства охорони здоров'я в наступному матеріалі. Замість пацієнтів симулятори українські хірурги вчаться робити лапароскопію. Це сучасний метод, що мінімізує втручання в організм хворого. Ось це кулачко треба перевернути. Якось трошки не вдається. Поки не вдається це перевернути кільце і виконати завдання, яке нам дали. Ніна Руденко з Броварів, хірург з 10-річним досвідом, на маніпуляторі працює вперше. Складно в плані просторової орієнтації. Це не так, як руками, як ти напряму дивишся і працюєш, а вимагає більшого такого розумового навантаження. Такі тренування – лише частина навчань. Курс передбачає також лекції та майстер-класи від британських колег. Ми хочемо навчити українських хірургів основ лапароскопічній ректальній хірургії, бо з тим рухається світ, і тим самим підтримати українську медичну реформу. Ми тут, щоб молоді хірурги оволоділи базовими навичками лапароскопії. Віктор Черіченко приїхав з Миколаївщини. Через війну чимало медиків покинули регіон. Нині в лікарні Вознесенська лише молоді спеціалісти. Залишились тільки молоді хірурги, один завідуючий, у якого 9 років стажу, і там пару чергових лікарів і два інтерни. Я і ще один хлопець. Чому ви вирішили? Так як ми залишились без старших лікарів, потрібно починати все спочатку. Дмитро Михайличенко із Чернігова лапароскопією займається понад рік. Розраховує, що британський досвід допоможе підняти фаховий рівень. Тут є тренери, які допомагають концентруватися і допомагають розвивати якісь, в хірургії це називається tips and tricks, тобто лайфхаки. І коли за тобою є людина, яка в цьому фахівець, досить потужний фахівець, це завжди підказка, це поставлення правильно інструментарію, правильно рук. За лапароскопією майбутнє, і що більше українських лікарів опанують методику, то краще. Ви скажете, війна, лапароскопія, взагалі який зв'язок. Але тут багато є сенсу. По-перше, лапароскопічні операції – це мінімально інвазивні, тобто менше ліжко днів ці пацієнти, і ніхто не відміняв апендицити, холісистити у військових. Тому їм потрібно повертатися, а нам потрібно, щоб це відбувалося якомога швидше. Такі тренінги вдосконалюють професійні навички українських лікарів. Деякі з них мають можливість набувати досвіду у передових клініках світу. Проте чекають іноземних фахівців і у нас. Більш цікаво, щоб приїжджали в Україну і на тому обладнанні, на якому працюють українці, в тих операційних, в яких працюють українці. І велика кількість іноземних лікарів сьогодні працює в Україні і не тільки передає досвід, а й допомагає лікувати і рятувати життя військовопоранених, допомагають нам впроваджувати інноваційні технології в Україні. Із Волині Андрій Гнатюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.